Європейський парламент ухвалив резолюцію про результати Вільнюського саміту і майбутнє східного партнерства, зокрема щодо України. У ній європейські парламентарі закликають почати негайну роботу посередницької місії Євросоюзу на найвищому політичному рівні для надання допомоги у пошуку розв'язання кризової ситуації в Україні. Європарламент висловлює повну солідарність із демонстрантами за європейське майбутнє і закликає українську владу повною мірою поважати громадянські права і фундаментальні свободи зібрань і мирних акцій протесту, засуджує використання грубої сили проти мирних демонстрацій і підкреслює необхідність швидкого, ефективного та незалежного розслідування і покарання осіб, визнаних винними, йдеться у резолюції. Також європейські парламентарі закликали негайно звільнити мирних демонстрантів, заарештованих в Україні в останні дні. У свою чергу лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк на брифінгу у Києві заявив, щодо переговорів для виходу з економічної та політичної кризи є три бачення. Хто буде проводити і яке представництво на цих переговорах культурної, інтелектуальної української еліти? Присутність високопосадовців ЄС і конкретно про що йтиметься і який результат ці перемовини повинні принести. Три досягнення Майдану. Люди повстали і втримали Майдан, активістів почали випускати, і це є дуже важливо, і влада сама заявила про те, що вона хоче перемовини.